Голова української розвідки Кирило Буданов запевняє, що на Росії в достатній кількості залишився лише людський ресурс. За словами керівника ГУР, Росія вичерпала свій ресурс, у зв'язку з чим змушена випрошувати боєприпаси в третіх країн. Зокрема, цей дефіцит ресурсів Буданов пояснює тим, що за останні 30 років після розпаду Радянського Союзу країна-терорист, тобто Росія, жодним чином ці свої запаси не поповнювала. Буданов додає, що на додачу до цього за останні роки Росія була десь другою-третьою країною по експорту озброєння, а водночас в неї був ще й неофіційний чорний експорт, тобто все йшло на продаж. І от вже за півроку повномасштабної фази війни росіяни почали їздити в Іран, Африку, Кубу та Північну Корею, аби знайти снаряди та зброю. Але попри все, Буданов певен, що Росія все ще може роками стояти в обороні, якщо Україна не вчинятиме активні дії на фронті. Немає в Путіна ресурсу, окрім людського. Більше ніякого ресурсу немає. Економіки немає, військово-промислового ресурсу немає. Запаси вичерпані. Людського матеріалу в них дуже багато. Однак це єдине, що в них є в достатній кількості. Його достатньо, щоб тримати в обороні тимчасово окуповані території довго. Якщо ми не будемо проводити активні дії, вони можуть тривати хоч усе життя. Ну, але підкреслюю, мова йде про оборону, а не наступ. Саме тому в Офісі Президента припускають, що на фоні просування ЗСУ на півдні можна прогнозувати найближчим часом подвоєння закликів до переговорів. Мовляв, ЗСУ нині наближаються до взяття під повний вогневий контроль всього сухопутного коридору в Крим. Ну, а це означає, що на кону всі російські лінії забезпечення, включно із залізничними шляхами. Це означає, що російська армія зараз на межі втрати стратегічних позицій, ну, як це було на правобережжі Херсонщини минулого року. І саме тому Кремль намагатиметься подвоїти заклики до переговорів або заморожування війни. І саме для того, щоб його війська могли, як каже Кирило Буданов, роками стояти в обороні. Водночас, щодо переваги у повітрі, то в повітряних силах ЗСУ сьогодні розповіли, що Україні, щоб отримати ту саму перевагу в небі, потрібні не лише винищувачі F-16, а які надійдуть лише на наступного року. Також необхідні авіаційні ракети та потужні радари. Про це розповів спікер повітряних сил Юрій Гнат. Він запевнив, що як мінімум у питанні оснащення ми не повинні поступатися тим самим Су-35. Ну і також він пояснив, що є різні типи ракет для авіації, а також їх модифікації для ураження цілей на різних відстанях. Як приклад, він назвав авіаційну керовану ракету АІМ-120 «Амраам», яка є основною на озброєнні країн НАТО. Ну і, як зазначив Ігнат, саме ці ракети потрібні для зенітного комплексу «Насамс». Мовляв, саме таких ракет буде достатньо для того, щоб відігнати подалі російських терористів на Су-35. Тому питання щодо F-16 потребує не лише навчання наших пілотів, не лише узгодження логістики, але тепер мають пройти перемовини з партнерами щодо оснащення цих літаків потужним озброєнням. Ну і також Юрій Гнат пояснив численні повітряні тривоги в Україні ввечері 25 серпня. Каже, що це були тренувальні польоти, коли окупанти відпрацьовували зліт та посадку. Саме тому і відносно короткий час тривоги. Але разом з тим окупанти в такий спосіб намагаються ще й тиснути на українців психологічно. Втім, ми проходили з вами вже і не таке. Отже, докладніше про ситуацію на фронті. Далі будемо говорити з військовим експертом, генерал-лейтенантом та засновником благодійного фонду «Закриймо небо України» Ігор Романенко з нами на зв'язку. Пане Ігоре, як завжди, радий вітати. Навзаєм. Пане Ігоре, хочу почати з заяви секретаря РНБО Олексія Данілова про те, що напередодні в Криму було знищено систему С-400 «Тріумф» за допомогою нової української ракети. На вашу думку, про яку дальність ураження може йти мова взагалі? І чи можемо ми говорити про те, що
з цією ракетою ми здатні вражати, ну, ледь не всі об'єкти в Криму? Це повинно бути декілька сотень кілометрів дальність цієї ракети, і потужна бойова частина сотні кілограмів. І по сукупності вона може здійснювати серйозне враження по військовим об'єктам ворога, в тому числі і по елементам зенітно-ракетного комплексу, приклад якого ви проводили.